Мукачеві на підтримку захисників України з місцевого бюджету передбачили додаткове фінансування. Депутати міської ради виявили таку ініціативу і з відкритим листом звернулися до Мукачевського міського голови. Ще 5 квітня 2022 року ми звернулися, депутати звернулися відкритим листом до Мукачевського міського голови, оскільки в нас вже була інформація про те, що за рахунок збільшення виплат військовим значно збільшилися надходження до місцевого бюджету. І ці суми становили в першому кварталі 2022 року це більше 100 мільйонів гривень. І це фактично було перевиконання бюджету, оскільки при плануванні бюджету не враховувалося те, що будуть військові дії, ми не могли про це знати, і що збільшиться виплати. Підтримка військових зараз як ніколи важлива. Обов'язок кожного громадянина – допомогти нашим захисникам. Волонтери, громадяни міста, всі збирали кошти на допомогу військовим. Ми провели таку ініціативу, що давайте все перевиконання бюджету, яке на сьогодні є, спрямувати повністю на потреби військових. Тобто не треба ніякі програми фінансувати, крім обов'язкових. І давайте краще ми надамо ці кошти військовим на їхні ж потреби, оскільки зараз йде війна і це першочергово. На той момент фінансове управління і міський голова не мали інформації про такі надходження. Вони виставили на офіційній сторінці Мукачевської міської ради допис про те, що ця вся інформація фейк, що це є спекуляція і що ніяких таких цифр немає. Але в подальшому вони, як виявилося, коли почали надходження ці зараховуватися в місцевий бюджет, вони зрозуміли, що дійсно це правда, це так є. Тому на черговій сесії була прийнята програма, відповідно до якої бюджетні кошти спрямують на потреби військових, прикордонників та інших працівників правоохоронних органів, які відповідають за безпеку громадян. Була прийнята програма, за якою спрямовано було 21 мільйон гривень вже на потреби. Зараз, вчора відбулося рішення виконавчого комітету, яким ще 54 мільйони, більше 50 мільйонів гривень було спрямовано на потреби військовослужбовців 128-ї окремої бригади. Тобто, фактично, на сьогодні сума з місцевого бюджету, яка була виділена на військових, це більше 100 мільйонів гривень. Там була ще інші програми, якими ми передбачали фінансування і тероборони, і військомату, тобто всіх структур, які беруть участь у підготовці військових або де працюють саме військові. Понад 56 мільйонів гривень передбачили для підтримки Збройних сил та громадського порядку і цивільного захисту. Для 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади виділили 45 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Ми з нашими колегами-депутатами вже дуже давно, з початку повномасштабної війни в Україні, говоримо про те, що на нашим військовим і прикордонникам і іншим підрозділам, які ведуть військову службу на Закарпатті, на всій території України, потрібно виділити і максимальну суму коштів для їх ефективної роботи і ефективного ведення військової служби. Нарешті вчора на виконкомі було прийнято належне рішення виділити значиму суму коштів, про яку ми, в принципі, з депутатами вже говорили давно. Ми аналізували і сплачення податків до місцевого бюджету, дуже багато різних факторів, тому ми вважаємо це надзвичайно позитивно і сподіваємося, що ця сума коштів зможе допомогти нашим військовим вести ефективно і безпечно свою службу. Я не вважаю, і ми не вважаємо, що це може бути чиєюсь заслугою, що це заслуга місцевих депутатів, чи це заслуга виконкому, чи це заслуга міського голови. Тобто, не дивлячись на якісь голосні дописи у фейсбуках, я вважаю, що ми розпоряджаємося коштами місцевої громади, це не наші кошти, ми лише фактично менеджери, яких найняли на 5 років, або обранці, яких найняли на 5 років, для того, щоб цими грошима розпоряджатися. Але в такий важкий час військовий, то найменше, що ми можемо зробити за рахунок цих коштів, які заплатили нам військовий бюджет, це спрямувати на їх же потреби, тому що зараз вони роблять найважливішу справу, вони захищають нашу безпеку і фактично завдяки їм зараз у нас тут, в цій частині України, мирний час.
5 травня виконавчим комітетом Мукачівської міської ради прийнято рішення щодо внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік та основні напрямки розвитку на 2023 та 2024 роки. Зокрема, внесено зміни, відповідно до яких змінився перелік місцевих та регіональних програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади у 2022 році. Виділення коштів для 128-ї бригади було вчора прийнято виконкомом. Це, в принципі, на даний час, під час воєнного стану, виконком має такі повноваження. Хоча, в принципі, ми з колегами-депутатами вважаємо, що в містах, де не ведуться бойові дії, можна, в принципі, збирати по таким нагальним питанням і сесію міської ради. Але ну, на даний час це, в принципі, не має значення. Основне є ціль. Є виконана ця ціль, і найважливіше це, що те, що ці кошти виділені, і ми сподіваємося, що вони будуть використані належним чином. Крім цього, за кошти платників податків розпочали ямковий ремонт доріг у Мукачеві, адже це питання давно потребувало вирішення. Також нас тішить дуже той факт, що навіть під час війни у нашому місті, в нашій територіальній громаді, ведуться ямкові ремонти доріг. До чого ми, в принципі, з нашими колегами намагалися дійти і донести до керівництва міста, що, звичайно, в цей нелегкий час війни, це, в принципі, можна сказати, не є пріоритетом, але все ж це є важлива складова для того, аби наші містяни і гості нашого міста почували себе комфортно. Дуже приємно також і те, що навіть дороги не міського значення, такі як, наприклад, Берегівський міст, також зробили ямковий ремонт і сподіваємося, що такі ремонтні роботи будуть і надалі вестися для блага нашого міста. Про катастрофічний стан дорожнього покриття на деяких ділянках доріг у Мукачеві та гостру необхідність ремонту автошляхів неодноразово звертали увагу ЗМІ та депутати. Звичайно, ми теж говорили неодноразово про це і на сесії, і за допомогою різних депутатських звернень ми йшли до того, аби все ж таки можна було використовувати кошти для проведення таких ремонтів. Нам було, звичайно, повідомлено, що вся складність в даному випадку є тільки в тому, що казначейство заморожує рахунки і не можна виділяти кошти саме на такі ремонти. Але ми дуже раді, що все ж таки наша Мукачівська територіальна громада спромоглася на даний час проводити такі ремонти. З початком війни в Україні наш регіон став осередком для багатьох підприємців з усієї країни. Люди працюють, сплачують податки до бюджету та мають право вимагати, щоб ці кошти скеровували у правильних напрямках, основними з яких є підтримка українських військових та забезпечення достойної інфраструктури. Навіть під час воєнного стану у нас на Закарпатті, в тому числі в Мукачеві, ведеться звичайне життя. Люди працюють, сплачують фізичні особи, підприємці, і великі підприємці також сплачують податки. І, звичайно, людям хочеться їздити по комфортних дорогах і все ж таки жити в місті номер один, не лише на папері, або на багатослівних висловах, але і в реальності. Коли влада починає займатися господарськими питаннями, а не політичними, фінансувати важливі сфери життєдіяльності суспільства та раціонально використовувати кошти платників податків задля покращення життя у місті – це неодмінно дасть позитивний результат. Нарешті здоровий глузд переміг, і міський голова почав рахуватися з думкою депутатів, що представляють інтереси всієї громади.